Наприклад, так. Дякую дуже. Так. Так. Дуже приємно. Пані Алло, присідайте, де вам зручно. Пані Олено, ви будете до нас долучатися сюди? Так? І пані Альона, правильно? Так. Дуже приємно. Ну все, тоді одне місце залишимо якраз стратегічне для... Да, чудово. Я сідати не буду, тому, по-перше, тому що в мене завжди були спина, а по-друге, що кажуть, що сидіти це взагалі незручно. Тому... Вот, прекрасно, вот, чудово. Чудово. Тепер у нас є баланс. Як то кажуть у нас в фільмовій індустрії, мотор. Починаємо. Колеги і колежанки, дуже дякую, що знайшли час долучитися до нас. Ми дуже довго дискутували з колегами і колежанками, як правильно назвати цей захід, тому що це і не презентація, і не круглий стіл, і ми вирішили, що ми назвемо його експертний квартирник. Чому експертний квартирник? Тому що ми дуже сподіваємося, що дискусія і обговорення сьогодні будуть дуже такими позитивними, теплими, конструктивними і дійсно будуть в дусі того, що ми всі працюємо над єдиною темою, ми всі знаємо її з трошки різних боків, і всім нам є про що сказати. Навіть мені, котрий не є спеціалістом в сфері освіти, котрий вже давно відучився, а дитина ще не пішла в садочок, тому я ще не маю цього досвіду в поточній системі освіти. От, і тому, ну, просто декілька рефлексій для того, щоб одразу потім перейти до власного обговорення. Рефлексія перша – це те, що, ну, навіть якщо подивитися на школу як єдиний живий організм, корупція дуже багатогранна. Навіть не знаючи, як зараз відбуваються ці процеси, можна сказати, що це все, починаючи від якихось питань про побори, чи збирати кошти на якісь подарунки, і закінчується махінаціями зі шкільним бюджетом. Тобто вона не одноосібна, вона дуже строката, різна, але все одно має свій негативний ефект скрізь. А другий момент, над яким ми думали як команда, от що було для нас важливо в цьому процесі, це те, що перша спроба, яку ми робили, щоб систематизувати ці знання, що вилилося в перший проєкт такої брошури під назвою «Корупція чи ні», він полягав якраз в тому, щоб дізнатися від людей. Те, що ми називаємо підхід, ну, це де-факто був краудсорсинг, да? Тобто збір інформації зсередини, щоб не ми диктували, що ми вважаємо, а щоб нам казали, а як от ви відповісте на це запитання, а як на це запитання, і так далі. А друге, ну, і, власне, третє, це те, що ми, принаймні, віримо в те, що іноді один якийсь невеличкий поштовх, оцей камінець, який можна кинути, він таки може зробити лавіну. Він таки може спричинити те, що підуть зміни систематичні, великі, трансформаційні. А от, ну і перед тим, як вже стрибати до того, щоб почути від вас, я думаю, що нам всім варто представитись. Мене звати Максим Ключар, я заступник директора проєкту USAID «Взаємодія», який має честь співпрацювати з різними організаціями громадянського суспільства, з владою України для мінімізації корупції. Я навмисно кажу подолання, тому що, напевно, що подолати її неможливо, але принаймні її можна прижучити і якимось чином мінімізувати. Тому якраз ми вже маємо повний експертний склад тепер, і я хотів би дати можливість колегам і колежанкам самим представитись, і після цього якраз перейдемо до 30-секундного бліцу. Будь ласка. Доброго дня, я Алла Рябуха, амбасадорка проєкту і начальниця управління Державної служби якості освіти у Сумській області. Дякую, пані Алла. Альона Парфьонова, співголова громадського об'єднання «Батьки СОС». Дякую. Я є людина, яка надихає 25-тисячну спільноту ЕДКЕМ в Україні, а також є радником міністерки освіти і науки України на громадських засадах Олександра Елькін. Дякуємо. Бондаренко Олена, співголова громадської організації «Батьки СОС». Можна я буду нескромною? У нас 154 тисячі активних учасників групи «Батьки СОС», які чекають від нас з вами вирішення тих проблем, з якими вони ледь не щодня з дописами пишуть групи і перепитують, як нам бути в таких ситуаціях.
Дякуємо. Так, мене звуть Сергій Горбачов, я освітній омбудсмен і відповідаю, намагаюся владнати конфлікти 16 тисяч шкіл, півмільйона вчителів і майже 4 мільйона учнів і ще десь там і близько мільйона студентів. Так що у нас масштабні завдання. От, а ми якраз говорили про те, як виглядатиме ця дискусія. Я казав про експертний квартирник. Знаєте, квартирник – це таке щось маленьке. Це Ельдін почав. Прошу? Добре. Ну, відповідно, раз так, то просимо, я би хотів вас попросити, якщо можна, колеги, колежанки, відповісти буквально за 30 секунд, от бліц, да? Реально перше, що приходить до вас, чи дійсно може якийсь один документ розпорядження, якийсь захід, грубо кажучи, я не знаю, якась там конференція чи якась дія, на ваш погляд, спричинити системні трансформації і от розпочати цей рух вниз? Пане Сергію, якщо можна, бо у вас мікрофон. Ні, це абсолютно неможливо. І це є абсолютна ілюзія, і дуже шкідлива ілюзія, до речі. Лише комплексні заходи і дуже повільний рух дозволить змінити ситуацію на краще. Дякую дуже. Ви знаєте, я була така наївна, от як ви кажете, 5 років тому, коли взялися розбиратися з проблемами там в конкретних школах, я думала, ну що тут не зрозуміло, ось закон, ось так треба робити, ось ми зараз це напишемо, всі прочитають і все, і всі так будуть робити. Щасливі. Та, і всі щасливі. А виявилося, що навіть тлумачення закону може бути різним, сприйняття, традиції, які виявляються, іноді важливіші для людей за закони, вони про це відверто кажуть. І взагалі проблема з тим, щоб до людей донести інформацію, щоб вони її почули. Вони не читають закони як настільну книгу, ніхто, ні батьки, ні освітяни. Тобто це всі так роблять, і ми так далі будемо робити. Тому ні, нам працювати і працювати. Дякую. Дуже впрягаємося надовго, зрозуміло, Олександре. На мою думку, хороші закони, вони будуються на етиці. А етика, вона завжди пов'язана з картиною світу і з тим, як ми себе усвідомлюємо і як ми сприймаємо інших. І це такі речі, які неможливо замінити за один день. Але при цьому я вірю, що якісь документи чи кроки можуть бути дуже потужним поштовхом задля того, щоб змінити серйозно стан справ. Зокрема, у тій темі, яку ми сьогодні обговорюємо. Дякую дуже. А я абсолютно вірю, що одна подія може змінити дуже багато речей. Наприклад, тут появи батьки СОС 5 років тому, вона дуже багато чого змінила. І навіть зміни в законодавстві, вона змінила абсолютно підхід до порядку зарахування дітей до школи, підхід до обрання на конкурсних засадах керівника закладу і навіть появи освітнього омбудсмена, я вважаю, теж не в останню чергу заслуга батьків СОС. Прекрасно. Так, я обожнюю, коли в нас є широка палітра думок, і це прекрасно. Я серйозно, колеги, ми спрацюємось. Ви знаєте, я впевнена на 100%, що маленька подія може змінити все ж таки, зробити поштовх. Ми 4 амбасадорки. Ми поїхали працювати з вчителями, ми поїхали працювати з дітьми. І ви знаєте, ми почали зовсім з іншого. І треба міняти менталітет дітей. І саме оці антикорупційні інструменти, ви знаєте, це якщо перший урок, другий, коли вже рік ми поспілкувалися з дітьми, у нас є такі класи, ви знаєте, це зовсім інші діти. Треба змінювати дітей. Діти будуть змінювати батьків. Ну, це мрія, але я впевнена, що у нас все вийде. Дякую, пані Алла. Ну, тоді я попрошу вас тоді і тримати мікрофон. Дуже дякую за ці відповіді. Отже, прекрасно, що у нас є ціла палітра. Я думаю, що вона так само висвітлює для нас не тільки думки стосовно того, як долати проблему, але і каже про те, що до проблеми можна підходити дуже по-різному. Окрім того, мені здається, те, що я би міг почути, інтерпретувати від того, що ви сказали, залежить також від того аспекту проблеми, з якою ми працюємо. Тому що починаємо спочатку. Корупція неоднозначна, да? І от в мене наступне є запитання, вона неоднозначна, неоднорідна, але все одно дуже каустична, да? От вона дуже гідка, вона все одно пробирається і проїдається. Тому запитання, от в поточній, з вашого досвіду, з того, що вам пишуть, з досвіду вчителів, з досвіду тих звернень, які вам роблять,
і звертаються до вас по вирішення певних проблем. Як, на вашу думку, який тип корупційних дій, да, і ми зараз кажемо дуже-дуже широко, ми зараз не вдаємося, оце під цю статтю закону підпадає чи під цю статтю, який тип корупції наразі є найбільш поширеним і найбільш, скажімо так, ну от їдким, да? Чи це, наприклад, все-таки вимагання зборів там, чи якогось тиску на батьків, давайте здавати, чи це, наприклад, маніпуляції зі шкільними бюджетами, чи це так названа адміністративна корупція, да, яка не торкається напряму учнів чи батьків, але, наприклад, це стосунки між адміністрацією школи і вчителями, чи між адміністрацією школи і там органами освіти вищого рівня. Як от з вашого досвіду, що наразі болить найсильніше і як цьому дати раду? От один тип якоїсь корупційної дії, і що би ви могли з цим зробити? Що би ви запропонували зробити з цим? Ну, звісно, окрім там запровадження нових законів і регуляцій. Ну, все болить. І я працювала директоркою школи, все болить. І не можна сказати, там десь менше, де більше. Що робити? Дотримання законодавства. І хотіла, щоб воно б змінювалось, але дотримання всіма учасниками. Ну, тобто це робота Нацполіції тоді і так далі, якихось органів, які роблять так, щоб законодавство дотрималось, чи як? Дуже багато різних, ви знаєте, ситуацій. Дуже багато. Ну, хотілося і батьки дотримувались, і учні, і вчителі, і засновники. Тут всі повинні дотримуватися. Угу. А як зробити так, щоб дотримувались? Карати? Ні. Чи стимулювати? Ну, карати, чи... Поки, на моє особисте переконання, поки в кожного із нас, отут в голові не стане, що освіта повинна бути пріоритетом, нічого у нас не зміниться. Кожен повинен, батьки, діти, вчителі, тільки таким чином. Добре, колеги, прошу відрефлексувати, як ви думаєте? Напевно, продовжу, що, в принципі, зміна світогляду, от, наприклад, якщо ми, от, як представники батьківства, візьмемо те, що ось ці побори, збори, зобов'язання і адміністрації батьків, і батьків батьками, тобто от збір цих коштів. Якщо ми не змінимо своє відношення до благодійності, коли ми почнемо усвідомлювати, яким чином може бути благодійність, що вона може бути виключно за власним бажанням, що вона виключно у впевненості в тому, що ти хочеш бути благодійником, що ти можеш, що тобі подобається, що ти довіряєш тому проєкту, який тобі пропонують. І пропозиція сама, от форма пропозиції щодо благодійності, вона теж має змінитись. Тобто, взагалі, у нас спотворене уявлення про благодійність. І це дуже часто саме у школах, у лікарнях, де нам її зобов'язують. А ми вже, знаєте, як при народженні, вже ми маємо якийсь там ген, який культурні нам... Культурні коди. Так, який каже, що якщо не заплатиш, ні, нічого не буде. Хоча я знаю дуже багато прикладів, де саме завдяки адміністрації школи вдалося просто подолати ось цю нестримну жагу окремих комерційних батьків на збір цих коштів. Тому от мені здається, що зміна ціннісна, така зміна у усвідомленні, що таке благодійність взагалі. А як виховати, ну, вибачте, що я вас тут, ви ж експерти, да, тому я вас і грилю, як то кажете, да, тому що ви знаєте, як це всередині. Ну, добре, а як тоді, ну, іноді є така думка, що виховати дитину можна тільки власним прикладом, да, то значить, як виховувати в дітях оце розуміння там благодійності і так далі, тому що дуже часто буває як, от у нас є антикорупційний урок, і зараз я не кажу про один якийсь конкретний, будь-який, да, неважливо, чи там, наприклад, у нас є тижневик, антикорупції. Кожен день ми в школі говоримо про те, що таке корупція, як вона там вбиває освіту, майбутнє і так далі. Ну цього ж замало, тому що діти вийшли із аудиторії, з класу, вони побачили, як батьки все одно там, я не знаю, вирішують щось, чи там з кимось домовляються, чи беруть когось на роботу по блату і так далі. І все, і вся наша парадигма, що ми от тиждень намагалися їм вкласти і розказати, що таке етика, як правильно себе вести, вона просто вбилася реально за 10 хвилин, тому що ну тато ж порішав, чи там мама ж, в принципі, зробила це, то це наштовхує на те, що ну, не так уж це і легко. З чого починати тоді? Перевиховувати батьків? Знов батьків до школи? По-перше, це визнати, що все це популізм. Визнати, що ми хворі.
Ми хворі от на цей популізм от щодо всіх наших закидів боротьби з корупцією. Насправді, ми не робимо реальних якісь дій. Ні, ми робимо, ми говоримо про це, ми дискутуємо. І це, в принципі, напевно, наш єдиний шлях. Але, знаєте, ми зараз в тому стані, що ми тільки-тільки, от за останні 5 років, от те, що от ми дивимося по групі, ми тільки визнали, що... Що проблема що є? Що проблема є. Ви знаєте, ми от як от ми якісь анонімні угруповання. Ну, нормальне таке собі угруповання, масштабне да, досить. Да. Батьки, це вже знаєте, великою, скоєне великою групою навіть осіб. Був такий пост, що я, Альона, я травмована школою, да, от приблизно в такому русі. Тому що ми тільки визнаємо, що у нас потворені відносини зі школою. У школи з нами, у нас зі школою. От ми зараз на тому стані, коли ми окреслюємо нашу проблему, взагалі вона величезна, там, велика, і ми визнаємо, що це так і проблема. Коли ми це усвідомимо, тоді ми підемо рухатися. І це ж, розумієте, це не може бути, що от вчителі визнали все, все пропало, все погано, все було неправильно, давайте з чистого листа. А батьки кажуть, ні-ні, а нам все подобається. Коли ми от усі разом, всі учасники освітнього процесу зрозуміємо нашу проблему, визнаємо, що це є проблема, почнемо її чесно, без популізму, без уроків, там, тижневиків. Так, тоді зрушення будуть. Дякую. От ви мене наштовхнули на дуже класну річ. Я до неї повернуся, якщо буде ваша ласка, пізніше. Та. Знаєте, я пам'ятаю, в якому захваті я перебував, коли вперше відвідував школу Фінляндії. І ставив одне і те саме запитання, от як ви готуєте своїх вчителів, що вони поважають особистість кожної дитини де-факто. Я не міг отримати від них конкретної відповіді. Вони кажуть, те, що можна по-іншому, да? Потім у Швеції, коли ми досліджували в рамках нашої програми, у нас є такий напрям, називається Edmander. Ми їздимо різними країнами, досліджуємо їхні освітні системи. Ми цікавилися питаннями гендерної рівності. І ми питали у дитячому садку, от як так ви ставитеся однаково і до дівчат, і до хлопчиків? Чому вони всі у вас, наприклад, можуть грати в футбол і готувати їжу на кухні? Як ви готуєте своїх вихователів? Ну, для них це було як така дуже зрозуміла річ. Вони не знали, як можна, в принципі, по-іншому. Я вважаю, що в нашій національній системі освіти питання, які пов'язані з корупцією, мають той самий присмак якихось таких автоматизованих паттернів, з якими ми живемо і вже навіть не розуміємо, чому саме так. Чому ми несемо квіти на 1 вересня? Чому ми думаємо, щоб отримати оцінки, ми маємо якось підтримати нашу дитину? Чому обов'язково вчитель має дарувати подарунок комусь, хто вищий за посаду? Ми дуже часто діємо рефлекторно. І ви знаєте що? Ми знайшли відповіді, що у Фінляндії дуже чітко виписані документи, нормативи, і це той процес, який вони пройшли 30 років тому. І та сама ситуація у Швеції з питанням рівності жінок і чоловіків. І я думаю, що те, про що ти говорила, Альона, про цей етап усвідомленості того, в якому стані ми знаходимося зараз, і зізнання, це є перший надважливий крок. Я особисто вважаю, ви можете зі мною не погодитися, але я вважаю, що корупція є фактично наслідком дискримінації. Бо корупція як людина, яка має ту чи іншу владу і користається цією владою задля свого збагачення або для своїх якихось вузьких інтересів, вона у той час дискримінує іншу людину. А дискримінація для мене – це ситуація, коли насправді ми не розуміємо потреби іншої сторони і не хочемо їх розуміти. І тому я думаю, що багато і батьків, і вчителів, і адміністраторів, і навіть дітей, учнівства готові замінити якісь такі корупційні вчинки, але вони навіть не знають, а як можна діяти по-іншому. І на другому етапі, після того, як ми чітко дамо відповідь на запитання, що є корупція, що не є корупція, базуючись на нашій етиці, ми маємо залучити всіх стейкхолдерів до
того, щоб зрозуміти потреби різних сторін. Бо насправді потреби, особливості перебування, виклики, вони різні. Але всі ми разом в системі освіти маємо працювати на краще майбутнє і дітей, і нашої держави, і так далі. Тому треба сідати і напрацьовувати ці нові практики доброчесності. Це для мене як такий другий важливий крок, після того, як ми отримуємо якесь таке нове бачення, узгоджене. Ви знаєте, я ще можу додам таку... Звісно. Річ, я розійшовся, перепрошую, але ще трошки, ми вже багато місяців працюємо на цій темі. Ви знаєте, от ми зараз ще в Україні впроваджуємо програму соціально-емоційно-етичного навчання і намагаємося розвивати м'які навички в учнівстві. І там є така чудова вправа, як створення домовленості. Коли клас збирається разом, і вони спільно формують нові правила, за якими вони живуть і керуються щодня. І що цікаво, вони... Спільний договір? Так, вони не просто їх сформували і забули. Вони керуються цими правилами, вони можуть ці правила змінювати, вони можуть ці правила розширювати або звужувати, але це динамічний процес, з яким вони працюють. Тому мені здається, ота справа, яка от почалася нещодавно з цією брошурою, це перший важливий крок, щоб домовитися, щоб почати це спілкування. Дякую, Олександре. Ну, да, дійсно, такі от комплексні відповіді, аж намагаюся їх отак от утиснути, щоб суть... Хочу підтримати пана Олександра, ну це справді, коли питаєш в батьків, чому ви несете, чому ви здаєте, чому ви кидаєтесь на ті подарунки, страшно. Їм ще нічого не було. А страшно ще... за що? Страшно за дитину? Свою дитину. А раптом це матиме наслідки. Угу. А раптом ця вчителька почне цю дитину потім там принижувати, занижувати оцінки. І ви знаєте, в дуже багатьох випадках батьки, які все-таки наважилися сказати, там озвучити своє ставлення, що я не вважаю потрібним там здавати на щось гроші, а їм сказали окей, і все гаразд. І ми намагаємося розповідати про ці практики, що, панове, ну, надалі може нічого такого для вас загрозливого не статися. Угу. Але страшна сама думка, що батьки бояться, і вони з великою ймовірністю говорять про те, що це матиме наслідки для їхніх дітей. І що вони не зможуть потім захистити свою дитину в закладі освіти. Тому що вони не зможуть довести факти булінгу, цькування, вони не зможуть довести заниження оцінок і так далі. Тобто, напевне, що так, потрібно міняти якісь механізми, які дадуть можливість батькам захищати або якусь прозору систему оцінювання, якусь шкалу, якусь дійсно домовленості щодо того, якою має бути поведінка вчителя, що допустимо, що недопустимо і так далі. І зворотній бік, абсолютно, та, тому що ми зараз на тому етапі, коли ми виключно так от намацуємо, налагоджуємо, хто кому що винен, грубо кажучи, та? Яку інформацію батьки мають отримувати від школи, яку інформацію школа має знати про батьків і про дітей, і як, і, тобто ми поки що на шляху такому становлення, я думаю, що ну, процес іде добре, з певними проблемами, але ми рухаємося в потрібному напрямку. Добре, дякую, пані Олена. Пане Сергію, перед тим, як якби говорити, чи правильно я розумію, що от я намацую тут, да, такі дві стратегії. Одна стратегія – це, грубо кажучи, самозахист і об'єднання, да? Це, грубо кажучи, стратегія ОСББ. Якщо ми в своєму будинку не можемо разом об'єднатися, дати раду ми як жителі, то хто про нас подбає? А інше – це все-таки системний підхід, також створення захисту цих, ну, грубо кажучи, одне – це самозахист, ми об'єдналися, да? Як батьки, і ми починаємо щось робити. Друге, це все-таки роль держави. І це вже, ну, грубо кажучи, такий офіційний захист. Як от проходить цей процес взаємодії? І ну, от з вашого досвіду поки що, що от вам впадає в око як найважливіші аспекти? Ви коли-небудь були на зборах ОСББ? Я був, так. Мене навіть намагали туди номінувати. Я кажу, знаєте, я до 8-ї приїжджаю додому, я не зможу просто це потягнути. Ні, я поставив запитання з цілком очевидною метою. От, бо бували, да? Тут
учасників. Цей хаос ще та. Ну, приблизно, да. Це приблизно так само, як батьківська група Viber, тільки ще гірше. Ну так. От, і суспільство абсолютно деструктуровано. Воно деструктуровано і через попередній тоталітарний досвід. Воно додатково деструктурується через інформаційні атаки, абсолютно свідомі. І ми чудово розуміємо, як це робиться. Це завдання, вибачте, що я, це не пафосно, це констатація факту. Це, Україна є жертвою агресії, у тому числі інформаційною. І головне завдання агресора – нас посварити. І мушу сказати, що це їм вдається досить таки вдало, за винятком певних епізодів, коли вже доходить до краю і люди виходять на Майдан. От. Але проблема полягає в тому, що оцей баланс, про який ви говорите, між самоорганізацією і впливом державним, скажімо так, структурованим впливом, він постійно існує у будь-яких країнах, у будь-якій країні абсолютно. І ми зараз йдемо шляхом розвитку суспільства від сильного впливу держави до сильного впливу структурованого суспільства. Але ми якось весь час то надто сильно тиснемо, то надто сильно відпускаємо. Да. І у нас весь час, знаєте, ото як недосвідчений водій вихляє. От, і отак от нас весь час тіпає. От, насправді, тут так вже багато сказано, що варто важко щось додати, але тут є один важливий момент, про який добре знають економісти, і навіть є дуже серйозні дослідження, про те, що корупція є необхідною складовою низки економік, у тому числі такої економік, як наша. І лише через несформованість грамотних механізмів, ну, правил, процедури, да, взагалі наявності з'являються неформальні механізми, які є корупцією. Ну, умовно кажучи, от є, знаєте, механізм, який для того, щоб рухатися, має бути змащений. Ну, от, і якщо нормального мастила немає, туди заливають усілякі зв'язки, кумівство, да, гроші. І нібито вже і нормальне мастило є, але ж то, що всередині треба ж вивести. Ну, за звичкою, да. Да, то, так що тут важка проблема, і коли ми говоримо, то от для мене зараз, як для освітнього омбудсмена, критичний досвід оцих 4 місяців стало те, що я дізнався про освіту і про освітнє законодавство більше, ніж за все попереднє життя. От, бо насправді, і цей досвід мене він просто приголомшує, і я кінцево зрозумів дуже неприємну штуку. У нас величезна кількість непотрібних законів і величезна недостача потрібних. Тобто ми дуже забюрократизовані з одного боку, а з іншого боку не вистачає нормальних законів, процедур, порядку для того, що нам вкрай потрібно. У тому числі протидії корупції і формуванні антикорупційної масової свідомості. Угу. Бо коли те, що ви говорите, я рішучий борець з корупцією, але дядя Вася все порішає. Ну да. Отак воно і хочеться, щоб, да, хочеться, да, щоб корупції не було, але щоб кум все міг порішати. Ну, це класичне, так, класичне прислів'я. Ну от, повертаючись до того, що казала пані Альона, дві речі, да? Ви казали про усвідомлення, що нам всім потрібно це усвідомити. І напевно, що це буде моє перше, так, ну, це не перше вже, але наступне якби запитання, яке хотілося б поставити. Ну добре, як ми можемо це усвідомлювати? Нам проводити, грубо кажучи, я не знаю, суспільні акції на Майдані, казати, ми мусимо визнати, ми корумповані, ми повинні щось зробити. Ми повинні, якби, я не знаю, вчити дітей, щоб вони йшли додому. Це, до речі, я не пам'ятаю, десь читав, що дітям давали завдання, грубо кажучи, прийти, ну, до батьків і сказати, тато, мамо, я от хочу знати, а от
там-то, от ви так-то зробили, от що це було? Да? Тобто це, грубо кажучи, виховання батьків через дітей. Це теж, ну, напевно, що можливість для визнання. От як ми будемо визнавати? Тому що всі зараз, тиждень тому опублікований індекс Transparency International, де казали, ой-ой-ой, ми от 2 бали, значить, знизили, було потім пояснення, що це, в принципі, відображення старих трендів, багато чого не приймалося і так далі. Ну, але знов-таки, як ми будемо визнавати? Як нам це визнати, якщо от сам на шкурі власній ти не прочув, ну, не відчув, як тоді визнати? Та? Ну, це відкрите запитання, я не маю на нього відповіді. Як ви думаєте, як нам визнавати? Ну, от дивіться, є конкретні приклади. Батькам вчителі вкладають у щоденник листочки «Здайте гроші на ремонт». Так. 250 гривень на літні місяці. Так. І коли батько йде до директора школи і каже, нам вчителька поклала от таке. Ага. А директор каже, ви знаєте, вона це робила без узгодження, без узгодження зі мною, я абсолютно про це нічого не знав. Так. Я засуджую цей факт, я зроблю службове розслідування, я покараю винно, це буде, так, наприклад, там догана, якесь там дисциплінарне стягнення. Ага. Тобто невідворотність покарання за якісь дії, воно має наступити. Угу. Тоді ми визнаємо, що вимагати з батьків 250 гривень на літній ремонт, угу, комунального закладу освіти, і, де є засновник, де є балансоутримувач, угу, це неприпустимо апріорі. Угу. Коли такі факти будуть, притягнення до відповідальності, а на сьогоднішній день я бачу, що навіть самі правоохоронні органи не знають, що таке освітнє законодавство. О, чудово. Це про те, що казав пан Сергій. Це не чудово, це жахливо, але це, чудово, що ви це знаєте, підняли. Ви знаєте, я вже теж раніше, я, можливо, була заперечувала, а сьогодні я визнаю, що нам треба щось зробити з самою нормативно-правовою базою освітнього законодавства, можливо, як окрему галузь, можливо, як окремий кодекс, в якому унормувати і прописати абсолютно всі аспекти, які стосуються життя школи. Бо це неможливо читати в законі норму 36 з відсилкою на постанову, яка відсилається на розпорядження, яке не діє у місті Києві. Прекрасно. І ти просто, ну, ти просто не розумієш. Да. І це я, людина з юридичною освітою, це пан Сергій, де в нього, це його обов'язок, він вже дійсно за 4 місяці дізнався, сам каже, більше про освітнє законодавство. А є ще і законодавство з... Ну, є щоб профільне, визначити, ще вузьке і так далі. Щоб визначити, можливо, це взагалі кримінальне діяння, mm-hmm, так? Вимагати створювати ОПГ, так звані батьківські трійки, да? І вимагати з інших батьків. Можливо, тут є і елементи якогось кримінального діяння. Тобто, ну, такі речі, от це визнання, mm-hmm, коли є відповідальність. Ну, давайте пан Сергій, а потім Саша. Ні, так, я просто додам один кейс, про те, що говорила Олена зараз. Ми отримали десь місяця 3 тому назад звернення, і там була постанова поліції про порушення. Я читаю цю постанову і відчуваю, що от щось тут не те. Я читаю, не можу зрозуміти. Статті законів якісь зовсім незнайомі, тут абсолютно незнайомі. Думаю, та що ж за дурня така. Відкриваю закон, там все по-іншому. І потім до мене доходить, що поліція через 2.5 роки після ухвалення закону про освіту посилається на норми закону, який вже давно відмінений. Ага. Прекрасно. Ні, ну теж варіант. Пане Олександре, у вас а можна ще... я ну... дам не відповідь, а поставлю теж запитання до Олени? Можна. У нас дуже демократично. Можна. Добре, але ремонт робити в школі потрібно. Потрібно. Як? Прекрасно. А як? Це класично. Ну, от дивись, знаєш, от як, я тобі скажу, як. Точно не за кошти батьків. Точно не робочою силою батьків. Тому що, от, наприклад, історія Вінницькому дитячому садочку, де батьки вийняли бригаду робітників і вирішили, що обов'язково треба, щоб стелю, да, затягнути плівку. Знаєте, от такі, да? Ну, так. І там пожежа виникла. А притягнути до відповідальності немає кого, тому що це робив не засновник,
Тому що це робили просто батьки-робітники, які просто повтікали. За власну ініціативу. Ну от і що. А от є гімназія у нас київська, я дуже люблю цей кейс наводити. А батьки вирішили, що в класах повинні бути питні фонтанчики. І зробили врізку. І от в класах вони зробили питні фонтанчики. Це ж добре, це ж для дітей, все ж для дітей, так? Про 200 гривень ми скинулись, так? А через півроку ця водогін, який по школі, він не витримав. І прорвали труби і затопили весь підвал, в якому була сховище, книгосховище. Ага. Добре, хоч не кип'ятка. Добре, хоч не кип'ятка. Кипятка в нас Києві теж вистачає. Що... Повертаючись до запитання, потреба є. Ну от я як батько, в мене діти поки не ходять теж в школу, але ходять в дитячий садок. Є потреба в роботі? Немає грошей у держави, немає місцевих органів. Батьки – це прекрасна сила, яка може звернутися до народного депутата, запити до писати. Місцевого депутата, запити до писати. Районного управління освіти, влаштувати акцію непокори біля дитячого садочку чи школи. Ну, от у нас вишневому, перекрити, до речі, дорогу. Зараз я вам скажу, що у мене співробітниця є, і Вишнева, можливо, ви знаєте, там дуже довго не... Не вводили в експлуатацію. Отже ж вводили. Так от я вам скажу, що я просто, це історія 2 роки тому, ми з журналісткою просто вмовляли батьків, щоб вони зробили акцію непокори і перекривали дорогу. І вони це робили. І от за 2 роки все, що їм там обіцяли 15 років, їм все зробили. От зараз вони в лютому будуть вже, а теж ситуація зараз, значить школа вже побудована, але не введена по документах в експлуатацію. І батькам же ж, ми все зробимо, а ні, вони написали всі школою заяви, що ми не будемо водити дітей в 3 зміни, ось це маленьке приміщення, так. Поки винете. І місцева влада в той же день, коли батьки оголосили про такий от страйк, вони подали документи до ГАСКу для того, щоб в ДАБі, для того, щоб вести в експлуатацію. І вже на 7 лютого буде у нас відкриття школи. Тобто ось цей громадський тиск, якщо батьки, що знаєте, як цей анекдот є, да? Що ви можете зробити для школи, спитали батька. Він каже, прокурорську перевірку. Насправді це дуже прекрасний кейс. Вже в нас загального нагляду немає. Давайте пані Алла теж відрефлексує, а потім в мене буде ще одне запитання. Ви знаєте, треба виховувати батьків через дітей. І ви не праві, що сказали, що один урок. От ми, застосовуючи оці інструменти, вони розраховані на цілий рік. Ми впродовж року з дітьми працювали. І найголовніше, бувають ситуаційні там завдання, і ми говоримо дітям, давайте, ми не встигаємо, ви давайте це питання обговорити з батьками. Так. І ви знаєте, і коли приходять на наступний раз, ті ж самі квіти, вчителю перед на 8 березня, і діти приносять думку, що вони там через батьки їм сказали. Іноді такі страшні, скажімо, речі, і вони починають, там і корупція. Діти, а давайте звернемось до закону України і проаналізуємо. Почитаємо. Давайте почитаємо, і вже ситуація, вже інша ситуація, коли даємо її дітям, то батьки вже обов'язково самі почитають цей закон. Так, це важкий шлях, але він досить ефективний. Дуже гарний інструмент вигадали. Це стосується медіаосвіти, але це спрацює і тут. Просто зробили ресурс, який призначений для батьків, які мають вчити своїх дітей. Так. Вчать дітей, дітей через саме. Ні, але для того, щоб навчити підлітка, треба ж самому спочатку розібратися. І це дуже такий гарний кейс і гарна методика, і дуже правильно, бо лише так і можна працювати. Дякую, це буде нам в нашу скарбничку ідей. Колеги, відповідно, запитання якби по тому, як вже ми обговорювали, ми розпочали цей процес разом зі всіма з вами. Ми розуміємо, що те, що в нас напрацьовано наразі, це є проект, ми так його називаємо, це драфт, певна збірка таких от драфтових відповідей, яку ми будемо ще змінювати для того, щоб вона, по-перше, відповідала останнім змінам в законодавстві, і по-друге, можливо, у вас, я так розумію, що у вас була можливість, принаймні, хоч там поверхнево ознайомитися з нею, поради
як це, поради авторам, да? Що ще ми не врахували, що ще можна було би додати? Тому що запитання, які тут містяться, вони надходили до нас, з вчителів, ми дуже пишаємося цим от bottom-up approach, які нам наші партнери дозволили і ну, профасилітували, щоб це зробити, тому що це не наші примхи, це не те, що нам от бзікнуло написати якесь запитання, це реальні запитання реальних вчителів. Що ще би нам вартувало би тут врахувати і які взагалі подальші кроки? Окей, ми не можемо однією брошурою змінити життя. Я теж це підтримую. Я просто думаю, що якщо її хорошо запульнути, вона може дуже гарну лавину все-таки змін започаткувати. Тому що не врахували і які наступні кроки? Я дуже чітко відчула, що тут були питання саме від освітян, від вчителів. І тому я все ж таки пропоную ще спитати батьків. Так. Тому що дуже різне абсолютно усвідомлення, ну, на сьогоднішній день це дві сторони однієї медалі. Так. І питання будуть різні, хоча відповіді на одне і те саме питання може бути однакова. Ага. Тому нам треба обов'язково ще запитати батьків, що вони хочуть, які їх питання турбують, щоб вони просто... Розумієте, ця брошура може стати просто бомбою, гранатою по всіх закладах освіти. Угу. Тому що і одна, і інша сторона буде приходити з цією книжкою. Ви бачите... Тут так написано. Ім'ям американського народу тут написано оце. Ні, ну насправді це може спрацювати. І у мене величезні, насправді, сподівання на цю брошуру. Це може бути набагато корисніше, ніж просто цитувати і дарувати кримінальний кодекс один одному. Ну, кримінальний кодекс – це теж дуже гарне чтиво. І кажуть, що зараз основи видали його взагалі в картинках, то можна ще і кримінальний кодекс. Це прекрасно, але, розумієте, він надто величезний. Так, нам треба свій, освітянський такий от кримінальний кодекс. Етично-кримінальний кодекс. І от саме ця брошура, вона, якщо вона буде отаку, як я собі уявляю, так, як ми так. З вас і дискутуємо, і так. Як це може вийти, то мені здається, що це буде найпотужніше щось таке, що викличе ось ту лавину змін. Супер, дякую вам дуже за пораду. Я б дуже хотіла, це моя порада, тут все класно написано, але хотілося б посилання на нормативні документи. Це все дуже добре, що тут написано там і про харчування. Так, так. Але норматив про харчування є, QR-код чи ще до батьків. Ага. Відсилання так, на відсилання конкретні норми права. Да. Окей. Окей, дуже дякую, дуже-дуже слушно, 100% дякую дуже. Це абсолютно правильна тактика і стратегія, і ми її вже давно зрозуміли, бо, скажімо, на сайті освітнього омбудсмена є вже досить така непоганий пул статей про, ну, про булінг насамперед, і кожна стаття там насичена посиланнями буквально там в кожному абзаці. І так само ми зробили статтю велику про протипожежну безпеку. Це, до речі, окрема тема, дуже, дуже болюча. І коли відбувається якась чергова трагедія, то після Вікторії я врешті-решт для себе... Тобто ця стаття – це вислів нашого співчуття і підтримки тим, хто хоче, щоб такого не було. Ага. От, і ми даємо там дуже багато посилань. І я думаю, що це так треба робити, але абсолютно права, там треба робити QR-коди, можливо робити там шортлінки якісь, які можна просто ручками набрати. Ну, які потім змінювати, тому що законодавство змінюється. Просто одна з проблем – це те, от коли ти надрукував, а потім на наступну, там, через півроку щось змінилося, ти такий, ну, знов передруковувати. Може тоді варто взагалі в електронне це все заганяти? Ну, електронне, да, але розумієте, все ж таки паперова версія має свої переваги, ну, і так. Вона також потрібна. Okay. От. Єдине, що можна робити, це, ну, наприклад, робити якісь вкладиш з окремі з лінками, які можна буде потім просто. Ну, чи динамічний QR, просто який потім поміняти можна, пересилання на інші документи. Ну, просто або перевизначити QR. Окей, дякую дуже. Ну, мені б дуже хотілося, щоб не тільки ім'ям американського народу, але й ім'ям українського, тому це, я, це правда, на жаль чи на щастя, але розуміючи реальність у нашій середній освіті, дуже важливо, щоб на цьому документі був логотип Міністерства освіти і науки України. Навіщо? Задля того, щоб до цих напрацювань, до цих порад, до цього світогляду нового, якоїсь, у якомусь сенсі, який ми створюємо, прислуховувалося якомога більше.
кількість людей. І ми маємо таку принципову підтримку наразі з боку міністерства. І мені сама по собі концепція цього продукту дуже подобається, особливо коли з'явилася частина ілюстративна, і в принципі отак поглянувши на один рисунок, можна одразу зрозуміти ключову ідею. Але мені здається, дуже важливо інвестувати тут ще і на етапі розповсюдження цієї брошури, і можливо навіть запустити такий флешмоб у соціальних мережах і через особисті історії, бо ми дуже добре розуміємо особисті історії, коли так. В нас щось болить, розказати, наскільки б нам було б легше, якби ми не потрапили в якесь лихо, якщо б ми знали, що можна діяти так, і треба відстоювати десь свої права. Якщо б я тільки знав, так? Так, якщо б я знав, дуже гарна назва. І ще, мені здається, так, треба, звичайно, створювати таку електронну версію, бо, по-перше, з'являються нові питання і від нових стейкхолдерів, і змінюється законодавство, і щоб це було джерело, куди будь-який освітянин, адміністратор, вчитель, батько, вони могли звернутися, навіть діти могли подивитися і знайти там відповіді на всі свої запитання. Ну, що ж, колеги, слухайте, якщо є ще... Можливо, два слова щодо Міністерства освіти. Мені здається, що сьогодні, в принципі, боротьба з корупцією в закладах освіти має бути одним з найважливіших завдань держави, державною політикою. Тому що, якщо ми боремося з корупцією на всіх рівнях, скрізь, але при тому дозволяємо собі виховувати наступне покоління толерантне до корупції, то це ми готуємося на таку вічну боротьбу з млинами. Тому що результату це не дасть. І так, це важливо. Важливо підтримувати і Міністерства освіти, і Міністерства юстиції, напевно, Національної поліції, яку ми всі б з радістю ознайомили взагалі з освітнім законодавством. Та для того, щоб багато вже звучало. Я прошу того, це щоб замітити нам на слідчий, до якого написали звернення, казав, що тут такого, що батьки на товку гроші перераховують на ремонт школи. Ну і що, я теж так робив. Тобто я вам можу безліч історії розказати про спілкування і некомпетентність, і питання саме правоохоронних органів. Тому так, напевне, якесь просвітництво і не лише серед освітян, а серед тих дотичних до цієї сфери людей, які мають допомогти здолати корупцію в закладах освіти. Супер. Давайте ще от дві ремарки і да, так, просто, щоб ми записали найважливіші так, і точки. Я думаю, що тут треба, скажімо так, зробити ще один акцент надважливий. Це те, що ми говоримо, формування корупційної свідомості починається з того, що дітям дають вчителі завдання зробити вдома поробку в початкових класах. Ага. Тобто, що відбувається? А відбувається наступне. Значить, починається змагання між батьками. Хто краще зробить вночі поробку? Діти приносять ці поробки і видають чужу працю, хай собі, за свою власну. Це академічна недоброчесність. Абсолютно. Академічна недоброчесність – це, власне, і є різновид корупції, причому абсолютно дуже неприємний. Абсолютно. От. Тому я б тут зробив такий більш акцент на доброчесне, справедливе і прозоре оцінювання. Критерії і правильне оцінювання. Але мене підтримує, бо це її робота зараз взагалі. Окей. Пане Олександре, ще я от смикав вже Олену, а як от можна по-іншому? Прекрасно. Що робити з ремонтом? От мені здається, це не завдання. Продовжуйте. Це не завдання саме цього проєкту, цього видання, яке має нам чітко відповісти, що є корупція, що не є корупцією, це можливо як продовження цієї ініціативи. Це, в принципі, оці альтернативні шляхи, оці практики, можна назвати їх практиками доброчесності. Як ми можемо будувати оці батьківські відносини? І, можливо, ми не тільки можемо вийти на страйк, а може є якісь ще інші шляхи. І тут... У нас спільно кошт зареєструвати, наприклад, проекти зі всього світу збирати кошти. Чи тільки, от бачиш варіанти? І мені здається, батьки СОС, якоюсь мірою ми там педагоги СОС, тут взагалі освітяни СОС.
Давайте скрізь сос. Ми можемо об'єднати наші зусилля і запропонувати якісь шляхи, як можна це робити. Тобто, де-факто, чи я правильно чую, що додати не тільки там не рекомендується чи заборонено, а як робити по-іншому? Тобто, так. Є, грубо кажучи, підрозділ, альтернатива є, да? І там ми розказуємо, що я б не перевантажував це видання, бо тут вже... Ми зараз загально так. Кажемо. Ага. А це як, ну, так, напрямок розвитку, бо насправді, і знаючи дуже добре наше вчительство, нам... Дуже буде затребування такі поради покрокові, що можна зробити, як можна алгоритми. Не обов'язково один алгоритм, тільки так, тільки на страйк. А можна ще і так, і так, і так. І далі люди зможуть обирати для себе те, що їм підходить. Угу. От що мене завжди тішило, Олександр знає, ми знаємо одне одного вже скільки 8 років вже, да? Вже тікає час. І от мені завжди подобалось такий от завжди конструктивний підхід. Дякую дуже за нього. Колеги, просто для того, щоб підсумувати, чи я от спробую з цього просто розмаїття і, скажімо так, ну, розсипі, да, як то кажуть, да, от просто якихось порад, мудростей, досвіду і так далі. От що я би для себе виніс, це, ну, по-перше, це освіта самих батьків, освіта нас, да, визнання певних речей і намагання не боятися, да, тобто намагання щось спробувати, і знати, що є спільноти, які можуть це підтримувати, що є інституції, які готові захищати і пробувати все-таки. Це страшно, тому що наша, ну, там, наша дитина – це найдорожче. Я за себе скажу, да, і не буду за кожного говорити. Там, я знаю, що для мене це найдорожче, я для цього готовий майже на все. Тому, да, знати і не боятися – це перше. Друге – це якщо ми робимо якісь речі, да, чи там порадники, чи щось таке, це завжди репрезентація. Ми будемо дуже просити про допомогу також оцього краудсорсингу думок від батьківської спільноти. Можливо, ми будемо і розширювати не тільки батьківські, інші спільноти також долучати, репрезентувати їх думки також. От те, як ви сказали, щоб це дійсно було в позитивному дуже сенсі бомбою, в позитивному сенсі. От. Також необхідність якби конкретних порад, алгоритмів, як можна ще, необхідність посилань на нормативно-правові акти, можливо, в якихось динамічних речах для того, щоб паперова публікація все-таки, ну, була актуальною довший час, можливо, розглянути якийсь варіант там електронний чи якоїсь платформи, як от пан Сергій казав, да, тобто, грубо кажучи, а давайте навчимо наших дітей, але де-факто ми вчимо батьків. От, ну і в принципі, це те, от що я, це що я ще забув. Останні, от буквально по 30 секунд, якщо є щось, що я забув, скажіть, будь ласка, якщо немає, тоді, як каже Майкл Шур, в'йо до новин, то в'йо до роботи. Так? Да? Ну добре, дякую вам дуже. Давайте собі поаплодуємо, тому що це було класно. Я обожнюю вести такі речі, тому що фахівці завжди надихають. Дякую вам дуже за ваш час. Всім пока.